І тепер до подій на сході України. Біля Маріуполя під селищем Талаківка бойовики вранці почали обстріл позицій АТО з мінометів і градів. Хоча ніч у зоні проведення АТО минула спокійно. Напередодні ввечері бойовики кілька разів обстріляли позиції військових біля Нікішиного. На фугасі підірвалася бойова машина розмінування. Вона їхала у колоні з автівками, які везли продукти на блокпост біля Смілого. Довкола аеропорту Донецьку спокійно, втрат серед українських військових немає. Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на 32-й блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти по харчуванню та питну воду, підірвалася на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі. Обстановка в інших районах, зокрема в Донецькому аеропорту, поблизу Маріуполя, стабільна і знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.